Все? Поїхали. Наш добрий день. Ще раз. Сьогодні продовжуємо пункт 2.9 прямо на площині. Ну, можливо, для того, щоб було зручно для відеолекції. Задамо пункт, напишемо пункт 2.9а. 2.9а. Нормальне рівняння прямої. Нормальне рівняння. Нормальне рівняння прямої. Для зручності відеомонтажу назву лекцій, відеосюжетів, пункт 2.9а, нормальне рівняння прямої. Так. І так, побудуємо ПДСК. Будуємо ПДСК, прямокутну декартову систему координат, і проведемо пряму L, і проведемо пряму L, яка не проходить через початок координат. І проведемо пряму L, яка не проходить через початок координат. Спочатку координат проведемо вектор ОП. Проведемо вектор ОП такий, що точка П належить до прямої L, а вектор ОП і L перпендикулярно. Так, от, ну, можемо тут намалювати прямий кут. Тоді пряма L цілком визначається вектором ОП. І, зокрема, якщо розглядати полярну систему координат, відповідно до цієї ПДСК, то визначається кутом і довжиною P. Вектор P визначається кутом φ і своєю довжиною P. Наші цими двома числами визначається і вся пряма L. Цими двома числами. Наша точка П має тоді які координати? Ну, точка П і, зокрема, вектор ОП, давайте через вектор ОП, має які координати? П косінус фі і П синус фі. Далі. Тепер, як же ж опишемо саму пряму L? Візьмемо на прямій L якусь біжучу точку M. Якусь біжучу точку M і проведемо вектор OM. Аж вочевидь, вектор OM має такі ж самі координати, як і точка M, а отже має координати X і Y. І тоді питання, як між собою пов'язані вектори ОМ і ОП, так, щоб, ну, можна було задати пряму L. Так от, виявляється, вони пов'язані таким чином, очевидним, що проекція вектора ОМ на вектор ОП, проекція вектора ОМ на вектор ОП дорівнює довжині або модулю вектора ОП. О, яка красива
залежність. Всі побачили, що це буде дійсно так. Що таке проекція? Проекція – це координата, да, в ПДСК, пов'язаному з вістю. Да? Тобто, дивіться, ось у вас вектор ОП визначає вість ОП. Так? Проекція, ортогональна проекція – це буде у вас, по суті, просто вектор ОП. От, вектор, ортогональна проекція вектора ОМ на вектор ОП – це має бути сам вектор ОП. А значить, його довжина в орті, заданому вектором ОП, дорівнює довжині вектора ОП. От, якось так. Тепер пригадуємо, що таке проекція вектора ОМ на вектор ОП. Ну, взагалі, проекція. Через скалярний домуток. Це у вас скалярний домуток ОМ на ОП і поділити на модуль вектора ОП. Правильно? Ну, що таке проекція? Ми записували через скалярний домуток. Ну, а тепер бачимо безпосередньо обчислено. Наш скалярний добуток – це сума добутків відповідних координат. Отже, маємо x, p, косінус, фі, плюс y, p, синус, фі. Так, і поділити все це на p. Де p – це є якраз модуль вектора ОП. Модуль вектора ОП. А тепер підставляємо це співвідношення і отримуємо рівняння прямої E. Яке? Значить, якщо тут поділити, то зрозуміло залишається x косінус фі плюс y синус фі. Дивіться, дорівнює чому? Дорівнює P. Переносимо все в один бік і маємо мінус P рівне нулю. Ось ми отримали нормальне рівняння прямої. Ось ми отримали нормальне рівняння прямої. Значить, звертаю вашу увагу на те, що P у вас має бути яким? Строго більше за 0. Так? P має бути строго більше за 0, тому що за умовою побудови цього рівняння пряма не проходить через початок координат. Тепер ще одна невеличка задачка. Значить, якщо у вас пряма L задана загальним рівнянням AX плюс BY плюс C дорівнює 0, то як звідси отримати нормальне рівняння? Як загально отримати нормальне? Ну, вочевидь, дивіться, як у вас пов'язані коефіцієнти косинус фі і синус фі? З допомогою так званої тригонометричної одиниці. Да? Косинус квадрат фі плюс синус квадрат фі дорівнює одиниці. Тобто для того, щоб зрівняння загально отримати нормальне, треба, щоб сума квадратів оцих коефіцієнтів дорівнювала одиниці. А оцей коефіцієнт був би яким? Від'ємним, да? Значить, ну, відповідно, треба що зробити? Оце рівняння помножити на нормуючий множник, так званий нормуючий множник ню, який дорівнює плюс-мінус одиниця, поділити на корінь квадратний із а квадрат плюс б квадрат, де ню помножити на це має бути менше за 0. Де ню помножити на це має бути менше за 0. Тобто знак плюс або мінус означається оцим співвідношенням. Тобто нормуючий множник має мати знак протилежний до знака вільного члена.
Ну, в якості прикладу можна розглянути там якесь простеньке рівняння типу x мінус корінь із 3 y плюс 4 дорівнює 0. Да? Ось нехай пряма L видається таким загальним рівнянням. Треба отримати нормальне рівняння прямої. Да? Наші шукаємо нормочий множник. Нормочий множник ню дорівнює. А що дивіться, знак береться протилежний до знака вільного члена. Знак вільного члена 4 під знаком плюс, да, значить беремо мінус одиниця поділити на корінь квадратний. Коефіцієнт біля х – одиниця в квадраті, коефіцієнт біля y – мінус корінь із 3 до квадрату. Да? А що чого ж ми маємо? Це буде дорівнювати мінус 1/2. Очевидно. Так? Отже, нормальне рівняння прямої L буде мати вигляд який? Мінус 1/2 x плюс корінь із 3 на 2 y мінус 2 дорівнює 0. Так? Ну, звідси легко і просто з'ясувати, значить, що у вас виходить. Якщо косинус фі дорівнює мінус 1/2, синус фі дорівнює корінь із 3 на 2, так, і ваша п дорівнює 2. Правильно? А що це виходить, як косинус від'ємний, а синус додатній, значить, кут лежить у 2/4. Правильно? Косинус від'ємний по х, синус по y додатній, значить, кут лежить у 2/4, очевидь, кут фі дорівнює, це буде скільки? 2 пі на 3, правильно? Ну, тобто, по суті, ми можемо навіть одразу побудувати цю пряму. Ну, це як такий невеличкий, коротенький приклад, да? В зошиті це робити легко і просто. Аж ми беремо ось ваше буде ОП. Аж отут кут у вас 2π/3. Аж ось, якщо тут у вас довжина 2, п дорівнює 2, то це у вас буде ось така пряма. Да? Це ваша пряма L. Тут x, тут y. Це зрозуміло все, да? Тобто ми мали загальне рівняння, побудували нормальне рівняння і можемо навіть завдяки цьому нормальному рівнянню побудувати саму пряму ось в такий спосіб. Так, є питання з цього приводу? Немає.